Харківщині зросла кількість першокласників, які отруїлися у шкільній їдальні Зарічного. Госпіталізували ще 4 діток, тепер їх 18. У всіх гостра кишкова інфекція. Причину отруєння фахівці обіцяють назвати після результатів аналізу. Але вже зрозуміло, що повна антисанітарія в шкільній їдальні і призвела до отруєння дітей. Їдальня закрита, діти в лікарні. У Зарічненській гімназії на Рівненщині отруїлось 18 школярів. Підозра є на сальмонеллу. Ну, наша задача – встановити причину, звідки, який продукт харчовий. Тому що це ж продукт привезли, і він все розвезений по всьому районі. Інспектори вважають, продукти могли банально зіпсуватися, адже харчоблоку не вистачає холодильників. Ванни, де миють м'ясо, не підключені до каналізації. Щоправда, директора ця інформація здивувала. Їдальня у нас хороша, сучасна. На цих плитах готується їжа. Обжарюється тут, в цих жароварних шафах, вона доводиться вже до повної кондиції. Тобто технологія тут витримується. У школах пояснюють, їдальні – це окреме царство. За якістю їжі і здоров'ям кухарів стежать або ж спеціальні комунальні підприємства, або ж якось тут, у селі неподалік Луцька, шкільна медсестра. М'ясо в пакеті, воно так і має бути. Його так завезли, воно так було. Держпродспоживслужба, яка перед навчальним роком перевірила понад половину українських шкіл, дитсадків та інтернатів, виявила, проблеми є у кожному третьому закладі. Недостатня кількість холодильного обладнання, або воно не в справному стані, порушення термінів проходження медичних оглядів, відсутність відповідних медичних книжок. З плановою перевіркою школи інспектори можуть пройти лише раз на 3 роки. Аби з'явитись поза планом, має бути спеціальне звернення. Іноді самі школи, аби перестрахуватися, просять їх перевірити. Ось тут, на столичному Печерську, наприклад, після новини про отруєння, біля кожного рукомийника, окрім мила, поставили ще розчин для дезінфекції рук. Це вже вимагає від нас такий осінній період. Діти повертаються з різних країн і, мабуть, привозять ось інфекцію. Яйця з раціону тут тимчасово вилучили і запевняють, санітарні книжки мають усі. Я не допускаю людину без пройденого медогляду. Але часто медогляди абсолютно фіктивні, а книжку можна купити за 200 гривень. Цьогоріч інфекції вклали на лікарняні ліжка 1500 українців. Це в рази більше, ніж 3-4 роки тому, коли всі нарікали на перевірки. Олега Чайко, Катерина Курбанова, Максим Флут, Павло Лісівненко. Факти ICTV.